Звісно, тому що дуже цікава ситуація розгортається навколо того, як Китай публічно вступає в гру навколо геополітичну гру щодо російсько-української війни. На 24 лютого, ви знаєте, що був оголошений китайський мирний план, 12 пунктів. Міністр закордонних справ цієї країни дуже активно почав коментувати в медіа про те, що треба припиняти війну, сідати за стіл переговорів. На наступному тижні Сі Цзіньпінь буде зустрічатися з Путіним. На вашу думку, чого хоче Путін від Сі Цзіньпіня і що той йому натомість може пообіцяти? Ну, я думаю, що ви не сказали про іншу, не менш важливу подію, яка відбулася цими днями. Це зустріч представників Саудівської Аравії і Ірану у Пекіні, під час якої було досягнуто домовленості про те, що ці країни відновлюють дипломатичні взаємини між собою, перервані аж 7 років тому. І той факт, що Ель-Ріяд і Тегеран можуть домовлятися між собою у Пекіні, і що Сполучені Штати, таке враження, не тільки не могли вплинути на цей процес, але навіть не були про нього до кінця поінформовані, про його реальні наслідки. Це, як на мене, дуже багато про що. І я вважаю, що в такій ситуації Китай доводить, що може бути глобальним геополітичним і що він може діяти впевнено там, де у Сполучених Штатів такої можливості немає. От, скажімо, коли говоримо про ситуацію з стосунками Саудівської Аравії і Ісламської Республіки, то очевидно, що у керівництва Сполучених Штатів просто немає реального діалогу з Тегераном, в якому вони могли б виступати посередник. А от у Пекіну є, з Іраном є, і з Саудівською Аравією, а водночас є союзником Сполучених Штатів, є. І таким чином Сі Цзіньпін демонструє Джозефу Байдену, що він може виконувати ці функції, які раніше виконували саме американські президенти. Згадаємо, як президент Сполучених Штатів Джиммі Картер приймав керівників Ізраїлю і Єгипту в Кемп-Девід, Менахема Бегіна і Анвара Садата. Згадаємо, як відбувалися у Сполучених Штатах ізраїльсько-палестинські консультації. І це означало, що Сполучені Штати – головний гравець на Близькому Сході. А тепер, коли ми бачимо Вен І з високопоставленими чиновниками Ірану і Саудівської Аравії, ми можемо сказати, що час змінився, принаймні є таке враження. І це серйозний удар по Сполучених Штатах, безумовно. І на тлі цього серйозного удару, це не мат, але це шах, Сі Цзіньпін робить наступний крок. Візит до російської столиці, перемовини з президентом Росії і можливі перемовини з президентом України у віртуальному режимі. І треба сказати, що Китайська Народна Республіка тут нічого навіть програти не може. Скажіть, тому, будь ласка, для якщо того, ми собі уявимо, що Сі Цзіньпін... Закінчіть думку, будь ласка, не хочу перебивати. Якщо ми з вами уявимо, що Сі Цзіньпін запропонує Володимиру Зеленському щось, на що український президент пристане, я в це не вірю. Я кажу, якщо. У мене надії на цього 0%. Ну, хорошо, хай буде 1 для вірогідності аналізу. То виявиться, що Сполучені Штати весь цей час проводили неправильну політику. Замість дипломатії вони обрали мову силового тиску на Росію. А виявляється, можна було, якщо ти маєш хороші стосунки з Москвою і Києвом, домовитися. Це дипломатична катастрофа такого масштабу, який ми навіть собі не можемо уявити. Я сподіваюся, що просто той нуль справдиться. Я сподіваюся, що той нуль, про який ви сказали, справдиться, якщо і цієї дипломатичної катастрофи не буде. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, для того, щоб утвердитися у своєму лідерстві, у нас дискомунікація. А тепер уявимо собі іншу ситуацію. Тепер уявимо собі іншу ситуацію. Володимир Зеленський говорить Сі Цзіньпіну, що на такі умови він погодитися не може. А Володимир Путін готовий. І тоді у Пекіні кажуть, ви бачите, ми доклали всіх можливих зусиль.
Росія – миролюбна держава, вона хоче миру. Вона говорить про своє занепокоєння щодо безпеки. Вона приймає наші пропозиції. А Україна? Україна взагалі не самостійна держава. Вона взагалі з нами конструктивно не розмовляє. Президент Зеленський повністю залежить від Білого дому. Ну, прикро. Але ми маємо допомогти Росії не впасти. Тому що, виявляється, всі ці держави просто ведуть планомірну роботу не по досягненню миру, а по дестабілізації Росії. Тому, вибачайте, але ми будемо допомагати Росії. Не військова, Пекін цього ніколи не скаже, але буде притримуватися своєї тепер вже класичної формули. Ми не хочемо війни, але ми не можемо дати Росії зазнати поразки, тим більш на американських умовах. Ми не дамо зазнати Росії поразки і виграти Україні, тому що є питання Тайваню, і це для Китаю вкрай неприємний був би прецедент. Я правильно розумію? Тобто буде отаке балансування. Я думаю, що ці два питання не варто порівнювати, тому що Україна – це суверенна держава, а у конфлікті між Китаєм і Тайбеєм є мова про два ідентитети, кожний з яких претендує на територію іншого. Тайвань – це не країна, а це режим Китайської Республіки, який програв у громадянській війні. І треба розуміти, що тут мова йде саме про демократію. Що Китай хоче не завоювати Тайвань, а знищити саму можливість демократичного шляху розвитку для китайського народу. А Тайвань хоче зберігти цю модель. Але з точки зору міжнародного права Тайвань і Україну, ну, я б не став порівнювати. Навіть більшість тих, хто сьогодні живе на Тайвані, вважають, що Китай може бути цілісним. Просто як має виглядати тоді Китай? Це питання. Я б дуже хотів би, щоб це була така держава, як Тайвань, а не така держава, як комуністичний Китай. Але що я можу для цього зробити? Тільки підтримувати тих китайців, які живуть на Тайвані. Скажіть, але, будь ласка. Але я думаю, що мова йде не тільки про Тайвань. Мова йде про те, що Китайська Народна Республіка хоче перехопити лідерство у Сполучених Штатів в питанні світових проблем. Скажіть, будь ласка, от президент на останній своїй прес-конференції говорив, що треба вести діалог з Китаєм, навіть от натякав про це журналісти китайські, ми пам'ятаємо це відео. На вашу думку, які пропозиції можуть бути напрацьовані з української сторони, готуючись до зустрічі з одним зі світових лідерів Сі Цзіньпінем? Є план миру Володимира Зеленського, затверджений Генеральною асамблеєю ООН. І я думаю, що всі наші пропозиції, які можуть бути запропоновані голові Китайської Народної Республіки, будуть знаходитися в річищі цього президентського плану. 12 пунктів миру від китайської сторони і план від Зеленського пересікаються хоч у чомусь? У чомусь можуть пересікатися, якщо буде правильне трактування цих пунктів з китайської сторони. Скажімо, коли мова йде про територіальну цілісність і неподільність територій всіх країн конфлікту. То потрібно зрозуміти, як Китай сприймає територіальну цілісність України і Росії. У їхніх міжнародно визнаних кордонах чи у їхніх конституційних кордонах. Це різні правові поняття. Давайте поговоримо про Лукашенка. У Сі Цзіньпіна, у президента України буде така можливість незабаром. Ось він не запитає, а не ми з вами. Ну, ми могли би спрогнозувати або якось хоча б медійно підтримати президента, у якого буде, очевидно, серйозна розмова з світовим лідером. Ну, таке. Ще раз кажу, тут про суб'єктність наших можливостей говорити не доводиться. Сі Цзіньпін точно знає, чого він хоче досягти. І ми маємо усвідомити, що останнє, чого він хоче досягти, це поразки Росії. Значить, мир може бути заключений з китайської точки зору на таких умовах, які продемонстрували б силу Росії і, я б сказав, доцільність її претензій до Заходу. Угу. Якщо ми думаємо, що Сі Цзіньпін буде пропонувати Володимиру Зеленському вступити в НАТО як гарантію безпеки, то він цього робити не буде, ні. Прекрасно. Лукашенко так само мав зустріч з Сі Цзіньпіном, відвідував Китай. От сьогодні інформація, що він в Ірані. От і гонець від Путіна, і там яка роль Лукашенка в цій конфігурації?
Я думаю, що Лукашенка є свої інтереси, як у президента країни, який хай самопроголошеного президента, який знаходиться під санкціями, йому потрібно вибудовувати свої моделі подальшого розвитку своєї країни і мати, принаймні, коли мова йде про гарантії, зіскати на такі гарантії. Раз. Друге. За великим рахунком ми бачимо, що відбувається консолідація авторитарних режимів. Я думаю, що якщо б ми з вами були б на місці Лукашенка чи президента Ірану, ми теж би задумувалися в тому, що нам потрібно мати позиції в іншому світі, якщо ми остаточно відмовляємося від співробітництва з Заходом, і ми стаємо для Заходу вигнанцями, паріями. Нам потрібно будувати сильні взаємини в тому великому світі, який знаходиться за кордонами Сполучених Штатів, Канади, Великої Британії і Європейського Союзу. Це величезний світ з величезними економічними можливостями, з величезною кількістю робочої сили. І в цьому світі ми можемо відчувати себе комфортно і водночас бути впевнені, що наші агресивні амбіції залишаться непокараними. Так що відбувається те, що я завжди передбачав, відбувається консолідація авторитарного світу перед його рішучими діями проти світу демократії. Наближається підготування до такої, я б сказав, остаточної битви. Не обов'язково битви воєнної, силової, але принаймні економічної. Я хочу, щоб ви прокоментували ситуацію в Ізраїлі, тому що в суботу, 11 березня, там відбувся один із найбільших в історії цієї країни, як пишуть медіа, акція протесту. Участь взяли до 500 тисяч людей. Громадяни виступили проти судової реформи. Опозиція дуже її критикує. Беньямін Нетаньяху говорить, що реформа хороша і вона принесе багато позитиву. Я не беруся зараз розібратися в цій реформі, яку запроваджують в Ізраїлі. Але що ви скажете? Чому такий шалений спротив цій реформі? І власне кажучи, як закінчиться це все діло? Я не думаю, що я маю тут читати короткий курс історії єврейської держави. Однак ми маємо розуміти, що особливості функціонування Ізраїлю в регіоні, де ще недавно жодна з країн-сусідів не визнавала його право на існування, створили певні правові колізії. Так, скажімо, відсутність у Ізраїлі Конституції. Її досі немає, і, можливо, її будуть ухвалено тоді, коли врешті-решт буде вирішено близькосхідний конфлікт, і буде точно зрозуміло, в яких саме кордонах знаходиться єврейська держава. В усталених кордонах, міжнародно визнаних кордонах. Всіма державами, в тому числі і сусідніми державами. Які будуть стосунки з мешканцями палестинської автономії. Це все питання, які можуть ще не бути вирішені десятиріччями. В цих умовах роль конституційного балансера відігравав Верховний суд Ізраїлю, який мав право тлумачити законодавство в умовах відсутності Конституції. Що з точки зору Беньяміна Нетаньяху і тих, хто його підтримує, створювало досить дивну ситуацію, коли не спираючись на текст основного закону, а спираючись на власне бачення законодавства, судді коригували роботу уряду. І до того ж існував ще інструмент юридичного радника уряду, який з одного боку юридичний радник уряду, а з іншого боку виступає як прокурор по відношенню до уряду і має на це всі повноваження. Фактично можна навіть ухвалювати рішення про усунення певних посадових осіб і тощо і тощо. Це все дуже складний механізм стримування і протесту в умовах відсутності того. Велика суспільство, парламент зможе долати рішення. Це призведе до узурпації влади. З точки зору Беньяміна Нетаньяху і тих, хто його підтримує, це навпаки призведе до того, що в Ізраїлі буде правова система, яка буде нагадувати правову систему країн Заходу. Але у країн Заходу, ще раз нагадаю, є усталені кордони і Конституція. І це дуже складна історія, яка ще замішана на тому, що у величезної кількості ізраїльтян є глибока недовіра до Беньяміна Нетаньяху, особливо після того, як він створив останній уряд з представниками ультраправих політичних сил, які викликають ще більше недовіри.
якщо, скажімо, це був би центристський уряд чи правоцентристський уряд, на чолі яких, як правило, знаходився Нетаньяху, можливо, ця його ініціатива не викликала б такого шаленого спротиву. Однак я вважаю, що це велике щастя, що таке відбувається. Розумієте? Коли Ізраїль створювався, Давид Гонгуріон, Бен-Гуріон хотів, щоб в єврейській державі були свої поліцейські і свої повії. Зараз ми бачимо, що там можуть бути свої масові протести величезні. Це знаючи, що єврейський народ нарешті відбувся як державотворча нація, остаточно, на своїй землі. І тому кожний прояв такої громадянської активності і навіть такої конфронтації між суспільством і владою є ще одним свідченням того, що євреї можуть мати свою державу, що ще 80 років тому здавалося науковою фантастикою, навіть не науковою. То що буде в результаті? До цього ставлюся. Посилення судової гілки і позиції Беньяміна Нетаньяху чи все-таки опозиційних рухів? Подивимося, до якого балансу дійде ситуація. Президент Ицхак-Герцог зараз намагається виступати в ролі посередника між урядом і опозицією. Поки що ще це не дуже добре виглядає з точки зору їхньої реакції. Однак те, що президент намагається бути арбітром нації, в цій ситуації це теж досить непоганий шанс для того, щоб було знайдено якесь компромісне рішення цієї проблеми. Не кажучи вже про те, що я не виключаю, що це призведе до нової серйозної кризи, до дострокових парламентських виборів, до переформатування коаліції. Все це може бути в будь-який момент. Ізраїль така держава. Все, що за собою тягнуть масові мітинги і акції протесту. Минулий тиждень взагалі був багатий на ці події. Ми спостерігали за ситуацією в Грузії. Тут, знаєте, хотілося б от кілька питань поставити, тому що Грузія – це була країна, яка декларувала євроінтеграцію і НАТО, яка відірвалася від Росії, яка будувала свою окрему державу, яка прагнула бути на рівні з європейськими демократіями. Потім ми побачили зміну влади. І, власне кажучи, повернення до російських наративів. І це очевидно у зв'язку з цими законопроектами про іноагентів. Як ви вважаєте, грузини відстояли свою позицію на вулиці? Чи це тимчасове затишшя? Я думаю, що принаймні це було продемонстровано силу суспільства, і влада буде змушена цю силу суспільства враховувати, навіть якщо вона збереже всі свої можливості після наступних парламентських виборів. Однак в будь-якому разі це серйозна зміна політичної ситуації. Це, знаєте, як колись Майдан 13-14 років вважали суспільство інертним, опозицію мертвою, а виявилося, що питання не в опозиції, а якраз в суспільстві, що саме суспільство може народити нову політичну якість. Цього дуже часто не враховують у кабінетах влади будь-якої. Я вважаю, що те, що в Грузії настільки сильні позиції партії «Грузинська мрія», це говорить про певну травмованість війною грузинського суспільства. Що все ж таки головний запит грузинського суспільства на неповторення війни. Я думаю, що післявоєнну Україну чекає така ж сама глибока травма. І що країною буде керувати політична сила, яка насамперед гарантує людям неповторення війни. Навіть якщо ця політична сила не буде виглядати такою євроінтеграційною, євроатлантичною інтеграційною, як нам би хотілося. На превеликий жаль, кожний новий день війни, жертв, розруйнувань, він створює можливості для того, щоб така політична сила мала повну більшість голосів в українському парламенті, мала президентуру і, в принципі, не мала ніяких політичних опонентів упродовж перших 10 років після війни. Це така реальність. Цю реальність вже треба розуміти. Будь-який політик, який буде відповідати Западу неповторення війни, завжди обіграє з величезною перевагою будь-якого політика, який буде асоціюватися з самою можливістю повторення конфлікту. От просто треба це усвідомити. І політикам треба, до речі, усвідомити це. Які взагалі думають про владу, а не про опозицію. Все, що буде пов'язано з повторенням війни, буде знаходитися в опозиції 10-річчям. І якщо ви хочете подивитися на Грузію, ви це бачите. А от потім, через 15-20 років після війни, підросте молодь, для якої будуть вже більш важливими громадянські права і гарантії, ніж не повторення війни. Молодь, у якої воювали батьки, яка сама не воювала. І ця молодь знову буде намагатися відновити
ті демократичні норми, які зараз були до війни для нас сенсом розвитку нашої держави. Так що, коли ми дивимося на Грузію, ми дивимося на те, що буде з післявоєнною Україною. Це дуже просто прорахувати. Час війни, от ці формулювання, я не знаю, скільки він займе. Потім 15-20 років правління режиму недопущення нового силового сценарію. І після цього, через 15-20 років, початок демократичного розвитку. Це в умовах, якщо у нас будуть гарантії безпеки, звичайно. Дякую, Віталію. Спасибі за цей аналіз. Віталій Портніков, журналіст, публіцист і телеведучий. Власне кажучи...